Час на підсумкові новини тижня, що минув. На телеканалі «Перший Західний» «Очі за тиждень». Вітаю! Одні до церкви, інші до магістрату. На водохреща у Львові екстрено скликали міських депутатів, аби вирішити критичну ситуацію з сміттям. Адже гори непотребу під будинками досягають уже другого поверху. Побутові відходи фірмам нікуди звозити ще з минулого року. Грибовицьке сміттєзвалище закрите вже 8 місяців, а полігони в інших містах закриті для львівського сміття. Крики, бійка та голосування, якою була сесія на Богоявлення – дивіться далі. Без молитви та йорданського освячення ще не визначили, чи є кворум, а вже почали обговорювати проблему. У порядку денному – одне питання. 55 проєктів сформовано. Сьогодні ми повинні бути єдині, як ніколи. Це є надзвичайна ситуація. Нам необхідно мати для кожного району міста Львова відповідні брикетувальні установки. Спресоване сміття погодились приймати на декількох полігонах, тож єдине рішення – чим швидше закупити набір необхідного обладнання. На це з бюджету комунальному підприємству «Львівспецкомунтранс» планують виділити 97 мільйонів гривень. За ці гроші обладнання й встановлять, підготують усю документацію та знайдуть додаткових перевізників. Що це за компанії, хто контролюватиме витрату коштів та кількість вивезеного сміття? У депутатів та місцевих мешканців виникло чимало запитань. Ми бачимо, в ухвалі зараз забито 97 мільйонів гривень на купівлю спеціального обладнання, яке буде пресувати і загортати в поліетилен сміття, для того, щоб не було екологічної катастрофи. Це, що ми бачимо зараз. Перед тим ми виділили порядка 100 мільйонів. Декільком обранцям міський голова надав слово – громадськість ж обмежив, чим викликав шквал обурень у містян. Не буде того, то він собі так придумав. Він собі на жінці свої умови читає, але не мені і всім решта мешканців нашого мікрорайону. Під викрики «Ганьба» рішення поспіхом прийняли. За проголосували 38 депутатів. І майже 100 мільйонів, як корова язиком злизала. Разом із міським головою Андрій Іванович навіть гімн доспівав, утік за ширму. Все, що в результаті віддали голоси, депутати не розуміють. Що це таке було? Перше голосування, де 25 депутатів проголосувало «за», то це рішення не прийнято. Зупинка на останній секунді голосування, нове голосування. Мені здається, що багато людей просто не зрозуміло, за що голосують. Ухвала без внесення змін та пропозиції від депутатів. Сміття таки пресуватимуть в кожному районі міста. Сміття методом стиснення буде зменшено в об'ємі в 6 разів. Так? Вода, яка там з'являється, буде відібрана, вивезена на очисні споруди від водоканалу. Потім це сміття, воно обволакується плівкою, яка дає можливість йому рік часу не мати ні запаху, нічого, мінімум. Так? І вже це сміття можна грузити в вагон, вантажити будь-де. Втім, якщо і брикети в Україні блокуватимуть, у міського голови є інший варіант. Ваше сміття з вашої домівки запакуємо, відвеземо його в Рослав, наприклад. Там нормально його перероблять, захоронять. Якщо в Україні нам ніхто руку допомоги не хоче протягнути, якщо кримінальна справа про підпал полігону не розслідується належним чином 8 місяців, ну то люди, друзі, де ми живемо, що це за країна є? Міський голова також пообіцяв, цього року розпочнуть будувати сміттєпереробний завод. Таке рішення буде винесене на голосування наступної сесії. Тоді ж Андрій Садовий прозвітує про 8 місяців роботи над розв'язанням проблеми. Тетяна Дієк, Олег Гонтарчук, програма «Очі». А поки у міськраді чубляться під звуки гімну, на львівських вулицях свіжим снігом припадає ще торішній непотріб. Містяни скаржаться, у деяких районах баки переповнені уже декілька тижнів. Із кількаметровими горами відходів під вікнами мешканці відсвяткували Різдво, Щедривечір і навіть Водохреща. Мешканці звертались на гарячу лінію міста, однак марно, сміття є нині там. Чотири компанії-перевізники начебто справно забирають непотріб, а дві – пасуть задніх. У мерії виправдовуються, створили оперативний штаб, аби владнати проблему. І сподіваються, якщо вдасться облаштувати в місті точки брикетування відходів, напруга спаде. Жителі вулиці Володимира Великого уже зіштовхувалися зі сміттєвим хаосом. В ніч з 11 на 12 вересня вони перекривали дорогу пакетами з непотребом, облаштували смердючі барикади і протестували, аби комунальники позбавили їх від відходів. Тоді перемогли, баки таки почистили. Минуло півроку і гори сміття знову тут.
Люди жартують, контейнери настільки захаращені, що скоро папірці опиняться під дверима під'їзду, а викидати їх можна буде із вікна. 18 днів не вивозиться під будинком. Це зараз зима, мінусова температура. Уявіть, якщо зараз плюс буде, плюс 10. Начальник СББ дзвонить буквально по 2-3 рази. Йому говорять, робиться додатковий полігон, вже обіцянками з дня на день. Захлинався у непотрібі й Сихів. На проспекті Червоної Калини новорічні об'їдки просто неба під багатоповерхівками тішили хіба що голубів. Та у переддень Богоявлення місцевим зробили подарунок – контейнери спорожніли. А мешканцям вулиці Хоткевича не пощастило. Біля їхніх будинків сміття ж досі торішнє. Два місяці вже доходить. Вже, то вже цілий грудень моди, вже цілий січень. Ніхто не вивозить, от бачите, які гори сміття. Захаращено, щурі розводяться, птахи, ворони тут обідають, празднують Різдво, а ми ходимо по броду. А поруч із контейнерами школа, тож водити дітей на уроки доводиться повз сміттєві барикади. Така ж ситуація ледь не в кожному районі Львова, окрім хіба що центру. Ось які пейзажі на Садовій, так виглядала Наукова, а такими кучугурами уже декілька днів милувалися на Городоцькій. Із 6 компаній, які позбавляють Львів від непотребу, 2 не можуть впоратися із завданням, інформують у міськраді. Це Спецавтотранс та ДВ «Екосвіт». Остання своїм гаслом обіцяє, що у місті буде чисто. Однак на запитання журналістів, чому ж досі брудно, тут гримають дверима. Ми не здаємо зараз коментарів. Чому? Поки у компанії перевізників досі канікули, львів'яни з острахом стежать за прогнозом погоди і сподіваються, сміття таки вивезуть до настання тепла. Ніна Сукач, Юрій Маковецький, програма «Очі». Угорський лоукост «Wizz Air» відновлює свою діяльність у Львові. Літати за доступними цінами галичани зможуть уже у квітні. Про це днями на прес-конференції у Києві повідомили представники авіакомпанії. Поки що відкриють одне нове сполучення зі Львова до Вроцлава. Рейси виконуватимуть двічі на тиждень – у вівторок та суботу. Квитки вже у продажі на офіційному сайті «Wizz Air». Так дістатися до Польщі за годину можна буде всього за 400 гривень. Утім, дешевих квитків не надто багато. Більше напрямків компанія відкриє вже у серпні цього року з Києва. Літатимуть до Нюрнберга та Копенгагена. Нагадаємо, 2015-го підрозділ Wizz Air Україна призупинив свою діяльність через економічну ситуацію в Україні. Електронному квитку «Бути». Приватбанк запустив пілотний для України проект, за яким у громадському транспорті пасажири зможуть їздити без паперових квитків. Оплатити проїзд можна безготівково за допомогою смартфона. Пощастить тестувати систему пасажирам, які користуються 8-м трамваєм, що курсує з Сихова. Оплатити проїзд, запевняють представники банку, буде нескладно. Так, у смартфон потрібно завантажити мобільний додаток «Приват-24». Згодом відсканувати так звані QR-коди на зупинці або у салоні транспорту. Під час поїздки уже оплачений таким чином квиток можна буде електронно закомпостувати лише одним рухом. Цю систему обрали, бо вона одна з найменш затратних. Кошти потрібні на друк спеціальних стікерів та тренінгів для контролерів. Зараз обладнали один трамвай. Скільки їх буде загалом, наразі невідомо. Вимушені замерзати у власних квартирах. Кожної зими жителі будинку, що на вулиці Мишуги, 9, потерпають від холоду. У їхніх помешканнях не більше 15 градусів. Минулого року наші журналісти вже навідувалися до них. Тоді і справді рекордно низьку температуру у будинку зафіксували працівники «Львівтеплоенерго». Утім, у квартирах і досі холодно. Люди бідкаються, позначки на термометрі щораз менші, натомість суми у платіжках кожного місяця зростають. А в нас 17 градусів, то ми щасливі, ми вже привикли, 17-18, хоч то кутова хата. Заклеєні вікна, бачите, там все ліжниками закладено. Живуть не у квартирі, а у справжнісінькому холодильнику, нарікає пані Любов. Жінка скаржиться, батареї у всьому будинку ледь теплі, відтак люди зігріваються чим можуть. Калорифер, шерстяні речі та гарячі чаї стали незмінними методами обігріву. Втім, і це не рятує, розповідають сусіди. На Різдво було 13 градусів, зараз термометр каже, що стало вже 15 градусів. Я ще пада того не відчув. Коли вже почало тепліти, а в мене в хаті так і лишилось 14 градусів, то я щось забив на тривогу, але, чесно кажучи, кажу, от ще в понеділок 9 числа вислав звернення, щоб підійти з комісії зафіксувати до тепер, ніякої реакції від теплоенерго не дочекався. Вони чекають, напевно, ще коли, що, ну, що воно, поки на вулиці плюс, ще більше погріється, аж тоді приїдуть і скажуть, що от дивись, у тебе тут 17, то буквально майже норма. Минулого року Володимир через низьку температуру в помешканні вже звертався до «Львівтеплоенерго». Тоді спеціальна комісія зафіксувала факт холодних батарей.
Однак на цьому і зупинилися. Комунальники проблему не розв'язували, а навпаки, звинувачували мешканців. Мовляв, ті самі змінили налаштування тепломережі. Є їхня копія акту, яка містить явно дописане, що причина нібито є прикриття засувки, і причина нібито була усунута 14 часа, хоча 15 часа, власне, були журналісти, і знову ж таки той самий майстер був тут присутній, і ніяка причина не була її усунути. Цього ж року майстри ЛКП «Житловик С», який обслуговує будинок, вже називають нову причину. Мовляв, усьому виною старі батареї, які потрібно промити. Осідає сміття тут, осідає на нижніх тих, і воно не може проганяти, тому що недостатній тиск. І то сміття осідається. Тому і вона, тут вона і добре гріє, тут дуже добре гріє, а тут внизу не йде. До того ж, у мешканців інша біда – платити за холодні батареї їм не по кишені. Остання потіжка, яка в мене на руках, це є тільки за листопад, бо за грудень ще десь на днях прийде. І тут вона була на 1900. Скільки буде за грудень січень, які були набагато холоднішим, боюся навіть уявити мене. У Львівтеплоенерго стверджують, минулого року за теплопостачання Володимиру зробили так звану знижку за компослуги. Додають, якщо мешканець знову звернеться до них, вкотре скерують до будинку спеціальну комісію. Якщо ж проблема у старих батареях, власнику квартири доведеться міняти їх або чистити за власний кошт. То 10% їм було відмінусовано. Тобто проведено перерахунок. Тобто було звернення, було проведено комісійне обстеження. Станом на сьогодні у нас не було від них жодних звернень, а навпаки, в третій квартирі по сусідству з тим мешканцем температура становить 21 градус. Якщо у помешканні менше 18, за неякісні послуги українці і справді можуть отримати знижку, пояснюють юристи. Мінус 5% у платіжках за кожен градус нижче норми. Якщо ж у квартирі холодніше, ніж плюс 12, платити за опалення взагалі не потрібно. Аби не викидати гроші на вітер, спочатку низький градус у квартирі слід зафіксувати. В першу чергу підприємство, яке надає такі послуги. Тобто це може бути здійснено або телефонним дзвінком, або ж, як правило, і найкраще оформити це письмову заяву. Особа сама повинна скласти такий акт, відібрати підписи двох сусідів і скерувати цей акт до підприємства. Якщо ж після скарги тепловики так і не здійснили перерахунку, юристи радять звертатися до суду. Наталя Кулик, Павло Замрій, програма «Очі». Кожна з них відчуває себе на 20 років, і тільки цифри у паспорті видають їхній справжній вік – 73. Львів'янки Лавра та Олександра вже давно стали мамами, бабцями і навіть прабабцями, а з початком Революції Гідності – ще й активними волонтерками. Кожна допомагає по-своєму, однак обоє не шкодують ані сил, ані часу, ані здоров'я. А ще мають схожу долю. Радянська влада змусила їхні сім'ї забути про рідні домівки і на десятки років оселитися у сибірській тайзі. Про невтомних ангелів тилу, у яких на скронях давно з'явилася сивина, далі. Прошу до нашої господи. Радісна та усміхнена, ще з порогу зустрічає гостей Олександра. Одразу ж веде у свої володіння. Часу на балачки обмаль, адже у жінки чимало роботи, вона шиє подушки, які опісля потраплять до бійців на фронт. Цією справою жінка захопилася декілька років тому. Зізнається, за цей час використала майже всі домашні запаси тканини. Боже, і ковдри висилала, і всякі пледи висилала, все, що було, все, підодіяльники, і подушки. Спочатку йшли. За один день з-під рук Олександра виходить майже 20 заготовок для майбутніх подушок. І це при тому, що жінка розміняла 8-й десяток і вже пережила інфаркт. Працює так, що третя година ночі лягає, четверта спати. Старовинна вишивка, незвичні візерунки та яскраві квіти. Майже сотня таких різнобарвних подушок вже незабаром відвезуть на схід. В планах у жінки пошити вдвічі більше. Особливі оці такі з дитячими візерунками. Їх дуже люблять вояки, бачите, сонечко. Турботою про бійців живе уся родина пані Олександри. Жінка каже, не може стояти осторонь, коли в країні війна, адже в минулому її родина добряче постраждала за любов до батьківщини. Батько був воїном УПА, тож потрапив за грати, а от її разом із бабусею та дідусем вивезли у тайгу. Мама залишилася в Україні. То моя мама в тій хаті, з якої нас вивозили до Сибіру. Пам'ятаю, перший раз, як я маму побачила, зайшла така гарна жінка молода, така зачіска, з такими двома рібінчиками, то ж захід був. Схожа доля спіткала і цю жінку. Її дитинство – товарний потяг, Воркута і бараки. Тоді пані Лаврі було лише 5 років, однак дорогу до Сибіру вона пам'ятає і досі. З тих часів у жінки збереглися фотографії, і найбільший її скарб – мамина вишиванка. Ну, тканина вже, там маркізети розрізається, а вишивка так, як щойно вишита.
Сорочки бабці Лаври знають не лише її діти та онуки, але й українські військові. За 2 роки вона передала на схід понад 300 вишиванок. Візерунки різноманітні, єдине правило – ніяких маків, адже це символ журби. Перший раз то я знаю, що я Наталкою передала 65 сорочок. І так розстелили в каплишці на той стіл великий і зазнимкували. То було чудо, вони були всякі різнобарні, ну було гарно. А тепер вишию 2-3 сорочки, маю, хтось їде на це діти. А це другий дім енергійної волонтерки. У капличці при церкві Святого Клементія вона проводить кожен свій день. Тут виконує роль і подруги, і наставниці. Пані Лавра мене вчила в'язати сітку. Вона показувала, так от робити, от так от роби змійкою, як Бог, як бедрами робиш. Отак от, і так я і роблю. Через 2 тижні пані Лаврі виповниться 73 роки. Однак вона зізнається, почувається ще дівчам, бо найкраще омолодження, допомога фронту, а головне щира радість тих, кому дістаються її подарунки. Ірина Саєвич, Павло Замрій, програма «Очі». Козак Мамай, чарівний місяць та ластівка із льоду. У Львові завершився конкурс крижаних скульптур. Упродовж 2 днів майстри з бензопилами працювали просто неба. На очах у глядачів перетворювали брили на справжню казку. Таке незвичне змагання у місті Лева провели вже вп'яте. Тема цьогорічного конкурсу – крижана пісня. Яскраві фігури перед головною ялинкою міста можна буде розглядати, поки вони не розтануть. Звуки, інструменти, наче на будмайданчику, однак замість дерева і цегли – лід. Із украй крихким матеріалом вправно обходяться 6 львівських скульпторів. У перший день конкурсу майстри бавляться із крижаним конструктором, аби уже 2-го із блоків витисати шедевр. Ріжуть, шліфують і навіть прасують, аби лід був прозорим. Конкурсом льодових скульптур завершується цикл новорічно-різдвяних подій на території ярмарку. Цей конкурс ми проводимо вже 5-й рік поспіль. Темою цьогорічного конкурсу є крижана пісня, тобто мотиви українських пісень, зокрема колядок та щедрівок. Скульптора Мар'яна Короля надихнула всесвітньо відома мелодія Леонтовича «Щедрик». Так він і назвав свою композицію. Чоловік зізнається, звик працювати із каменем, а із льодом експериментував уперше. Майже 400 кілограмів криги Мар'ян перетворює на зображення, близькі кожному українцеві. Ластівка, елементи петраківського розпису, елементи ужиткового мистецтва. Тут будуть присутні жито, пшениця і буде зірка. Денис Шиманський – уже досвідчений льодовий мах, однак у конкурсі цьогоріч дебютує. У крижаному стовпі обіцяє втілити усіх традиційних різдвяних персонажів. Ця робота називається різдвяна, ну, тобто це такий різдвяний стовп, який символізує наші свята, які зараз щедрівки, вертепи, десь на цьому рівні. І буде вирізано це віконечко, всередині буде цей хлопчик з царем і зірочка в ньому буде тримати. Якщо на старті незвичної атракції ідеї майбутніх скульптур можна було лише вгадувати за обрисами прозорих брил, то вже увечері 19 грудня крижана казка ожила. Фігури засяяли всіма кольорами веселки. Тоді ж серед 6 композицій журі та глядачі обрали найкращу. Перемогла казкова колискова Юрія Царенка. Я зобразив такий, як ви бачите, місяць, на якому гойдається люлечка з немовлятком, яке ніби в снах літає на тому місяці. Така, скажімо, фантастичне бачення теми сну і теми колискової. Нагорода для тріумфатора професійна – бензопила. Ніна Сукач, Павло Замрій, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Цього тижня завершився цикл різдвяних свят. Остання цьогоріч вечеря – купання в ополонці та унікальна традиція одягання яблуневої ялинки на Мостищині. Як це було – дивимось далі у дайджесті. Востаннє цього року родини збирались за святвечірнім столом. Віряни відзначали таїнство хрещення Ісуса. Тож, окрім традиційних 12 страв, на столі була й свячена вода. З неї родина і розпочинала трапезу. Далі риба, вареники та, звичайно, куття. Усі страви, які приготували для вечері, пісні, як і напередодні Різдва. Зранку і до сходження на небі першої зорі сім'я постить. І лише опісля відбувається й сама вечеря з молитвою та традиційними щедрівками. Традиції дуже активно збереглися і впроваджуються на Галичині. От, власне, святвечір перед Йорданом, він дуже такий живий, активний в Галичині здебільшого. Особливістю є те, що на столі з'являється свята вода.
У Йорданську купіль у четвер занурювались ті, хто не побоявся холодної води. Зокрема, львівські нацгвардійці відсвяткували водохреща за усіма традиціями. В ополонку пірнули майже 200 екстремалів. Для когось таке дійство – щорічний ритуал, однак більшість стрибнула у цілющу воду вперше. Аби вода набула лікувальних властивостей, її освятили. Ну як відчуваєш вода? Бодряше. Ще раз будете таке робити? Звісно, кожен рік. Мені сподобалося дуже сильно. Це є стимулювання організму, як ментально, так і фізично. Це допомагає нам бути всім в формі. В селі Гусаків, що на Мостищині, дотримуються унікальної традиції – у ніч перед Йорданським водохрещем одягати яблуневу ялинку. Щороку 19 січня хвойне дерево, прикрашене яблуками, освячують у церкві та проносять селом. Згодом проводять аукціон, де місцеві пропонують свою ціну за кожен фрукт. Купують такі незвичні лоти лише неодружені хлопці та дарують своїм коханим у знак прихильності. А от зароблені на торгах гроші пізніше витрачають на потреби села. Це яблуко буде найсолодше і найдорожче. 1800 дає Віталій. 2000 дає Володя. Хто дасть більше? Раз. Це є сама чарівна дівчинка на світі, яку я дуже сильно покохав колись і буду кохати до кінця свого життя. І це всі новини за тиждень, що минув. Залишайтеся надалі на телеканалі «Перший Західний». Лише позитивних вам новин. До зустрічі.